Як і прогнозувалося, запорізькі шахраї не відстають від своїх, так би мовити, колег в інших містах України. Не минуло й доби з моменту введення нових норм проїзду у громадському транспорті, як вони вже активізувалися. В соцмережах та на сайтах оголошень невідомі пропонують придбати довідку про те, що ви нібито працюєте у медичному закладі. Коштує така послуга 200 гривень. Втім, сплативши гроші, ви не отримуєте навіть обіцяної підробки. Як розповідають містяни, після передоплати шахраї просто зникають. Будьте обережні і відповідально ставтеся до карантину і власних грошей.